Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Хочу зробити маленький відеоогляд аплікаторів для внесення азотних добрив, стартових, так скажемо, разом з посівом. В даному випадку у нас секція сівалки Кінзе, 2000 серія, стара. Аплікатори підходять на будь-яку сівалку. Єдина зміна — це ось ця пластина, яка є перехідником між основною секцією і прикатуючими колесами. Що собою являють аплікатори? Це диски. У нас два, може бути односторонні, може бути двосторонні, як в даному випадку. Диск прорізає в нас в ґрунті канавку, як правильно це назвати, вирішуйте самі. І далі в нас є два варіанти. Перша форсунка стоїть, яка вприскує каз, допустимо. І інший варіант — це стоїть у нас підпружинений такий ніж, який працює в даному випадку. Тобто він йде по канавці, по якій прорізає диск. І, ну, підпружинений, щоб він не відламався і тому подібні речі. Тобто він ось так ходить. І в ньому трубка з нержавійки, яка вноситься. Вона захищена тут. І вноситься добриво. Тут є для підв'язки шлангів спеціальний хомутив. Всі вони підв'язуються. Зараз в даному випадку воно не підв'язане. Далі в нас йде проставка, і так як в стандарті кріпиться прикатуючі колеса. Тобто конструкція буває, як я сказав, однодискова і дводискова. Що це нам дає? Ми вносимо, наприклад, кітоном РКД в рядок на сінину і з двох сторін кладемо азотне добриво. В даному випадку, наприклад, ми каз вносимо на глибину там 5 сантиметрів і в стороні від насінини 10 сантиметрів чи 8, 7 до 10 сантиметрів. Тобто дослідження показують, що це надзвичайно ефективно. З нашої сторони ми весною будемо ставити на сівалку нашу і будемо доводити цю ефективність на практиці вже своїй. Дякую за увагу. Вся інформація по цих дисках буде в посиланні на Google Диск. Там буде брошурка, де все буде розписано. Більш чітка технічна інформація і тому подібне. Дякую.